Уже добу сумчани активно обговорюють можливе відключення води. Усе через борг міськводоканалу перед Сумиобленерго. Як повідомив директор КП Анатолій Сагач, було проведено перемовини із постачальником електроенергії і вдалося відтермінувати відключення води до 23 грудня. Домовились до того, що буде відключене адмінприміщення міськводоканалу, водозабори відключатися не будуть. Чекаємо рішення Сумської міської ради 22 грудня на сесії. 15 грудня на позачергову сесію уже виносили питання про подовження терміну повернення фінансової позички для міськводоканалу. Але більшість присутніх депутатів таке рішення не підтримали. Ми просимо її там на 4 місяці в розстрочку. Або просимо фіндопомогу, якщо немає можливості надати позичку, тоді фіндопомогу просто одноразово надати і все. Їхні закиди в нашу сторону, що ми там щось не даємо якусь документацію, там не... Ще там якісь, я всім кажу, що ми відкрите підприємство. Шановні колеги, ви маєте повне право прийти до нас на підприємство, задати питання, всі фахівці нададуть вам відповіді. Але це все закінчиться тільки балачками. І якими звинуваченнями, ми не розуміємо чому. Депутати трьох фракцій, які не підтримали подовження повернення позички, пояснюються шантажем із боку комунального підприємства. Мовляв, без цього рішення сумчани залишаться без води. У громадських експертів своя думка. Це ніякий не шантаж, це господарські відносини. Підприємство використовує електроенергію, воно за нього повинно сплачувати. Чому воно не сплачує? Хай розбирається комісія. Зараз політичні сили взяли це на, так сказати, коньок свій. І я не думаю, що політичні сили щось там наведуть лад. Розумієте? Для них це просто піар, а систему міняти, на мою думку, ніхто не буде. Очільник обласного удару Дмитро Лантушенко говорить, це не перший неприємний сюрприз від влади для сумчан. Мусимо констатувати, що під кінець 2021 року сумчани всі більше і більше отримують від влади недобрих подарунків під ялинку. Ми пам'ятаємо старт опалювального сезону в місті, коли третина міста без з холодними фактично батареями була протягом 2 тижнів мінімум. Після цього в авральному порядку депутатський корпус взяв на себе зобов'язання виплати фактично 40-мільйонного боргу КСПУ в місті Суми. І от остання крапля, коли ми розуміємо, що місто опинилося на грані фактично катастрофи з постачанням води. За словами Дмитра Лантушенка, депутати, яких обирали сумчани, мають у першу чергу вирішувати важливі господарські питання, а не з'ясовувати політичні стосунки. Ми вимагаємо, наша команда вимагає припинити ці політичні ігри, виконати всі необхідні дії про те, щоб місто Суми було із належним вуличним освітленням, із опаленням, із належним водопостачанням, а вже потім вирішувати питання безперечно необхідного аудиту комунальних підприємств, щоб місто Суми знало прозорість наших витрат фінансування. Повторне питання по наданню підприємству позички буде розглянуто на сесії міської ради 22 грудня. До цього часу сумчани матимуть водопостачання. Тоня Борзеленко і Андрій Чешенко, АТВ.